Вже традиційно ми проводимо в 20-х числах лютого змагання, присвячені пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вже ми з 2014 року, так рік у рік, проводимо такі змагання. Вітаємо вас в цьому залі. Ви майбутнє, надія нашої держави. Вам творить подальшу історію нашої країни, примножує досягнення як в спорті, так можливо і в науці. І прийміть вітання з початком цих змагань. Це, напевно, перші змагання, які проходять вже в об'єднаній нашій територіальній громаді, сім'ї, збільшившися. Успіхів вам у навчанні, високих досягнень у спорті. Ну а сьогодні вам безкомпромісної боротьби, хай переможе сильніше. Ще поздравляю вас, ребята, з праздником спорту і пусть побіде сильніше. Ну, на даний момент, в зв'язку з коронавірусом, зібралися тільки свої учасники, які представляють безпосередньо нашу секцію Кіокушин карате, от Лубенський районний осередок Федерації Кіокушин карате Україна. От. І ми дали дітям можливість попробувати свої сили. Брали участь як уже бійці, які пройшли декілька змагань, так і новенькі учні. От. І вони мали можливість психологічно підготуватися, от, побачити, як воно це все проходить, ознайомитися із суддівством, і багато нюансів, от, як виявилося, розкрилося на цих змаганнях. І технічну свою сторону перевірили, подивилися, порівняли з іншими дітками, більш професійними, які займаються вже більш довгий час. От. Ну, в зв'язку з коронавірусом ці змагання були проведені в такому регламенті, що кожна вісова категорія окремо змагалася, і діти в кожній вісовій категорії, їм був призначений певний час, вони заходили в зал, тобто не було в нас тут такої толпи. От, а зайшли, проводили ми без батьків, тому що, ну, в зв'язку з цією ситуацією, от ми пішли на ці міри. Але я думаю, що батьки побачили у відеозаписі бої їхніх дітей, пораділи, повболівали, і я думаю, всі отримали максимум задоволення. Хотілося б відзначити от і Вадима Лютого, який надав нам цей зал, безпосередньо клітку для проведення змагань цих, і Федорченка Максима, який безпосередньо представляє спорткомітет у Лубенській об'єднаній громаді. Він також долучився до проведення цих змагань, от, як найактивніші такі учасники були. Ми проводимо обласні змагання і до Дня козацтва, і от до Дня пам'яті Небесної Сотні. Взагалі-то це в нас завжди відбувається обласного значення змагання. Ну, на даний момент от така ситуація з коронавірусом, тому ми вирішили провести свої, більш локальніше так, цей, подивитися на своїх діток. Але розіграли призи, медальки, грамоти, і я думаю, дітлахи з задоволенням і побули і в клітці, і позмагалися, показали свій рівень. Також старші учні демонстрували свою майстерність в розділі ката, не тільки в куміте, а й розділ ката. Це комплекс базових вправ, які безпосередньо показують і координацію бійця, і силу, і витривалість. Так само, як і в поєдинку, так само і в розділі ката ми маємо відповідні нагороди. Діти посіли кожен своє місце. Знаєте, як переможе завжди сильніший, то от тут сильніший здобув перемогу. Слабші трошки поступилися, але це дало їм можливість надихнутися на більш ефективне тренування. І я думаю, що ми побачимо цікаві змагання в подальшому. Ну, ось уже ж після 20-х чисел вже ж були тренування. Помітили, є якийсь здвиг? Так, уже цілеспрямованіше на тренуванні, вже коли там хотіли там трошки там десь прогульнути, там так далі, то вже
ідуть, вже побачили, ага, я хочу перше місце, там, я хочу завоювати кубок, там, виграти медаль перше, за перше місце, грамоту. І я думаю, що це і батькам плюс, тому що вони, дякуючи заняттям кіокушин карате, от, відривають своїх дітей від гаджетів і спонукають їх займатися от, більш здоровим, підтримувати здоровий спосіб життя. Так що я задоволений проведеним. Так що дякую всім, хто допоміг, хто підтримує. І батькам, в першу чергу, також дуже велика вдячність, тому що це їхні діти, вони, знаєте, не полінились, приїхали, тому що в нас були і з Булаця, і з Войнихи, і з Засулля, і Лубенські були дітки. Так що приїхали, отримали масу задоволення і масу вражень.